Бюджет Рівного може втратити чимало через АЗС, власник якої орендує ділянку у міської ради на вулиці Будівельників 11, яка нині орендована фірмою «Оптіма 770Р», існує автозаправка. Однак підприємці оголосили, що банкрути, а ділянку, яку орендують міської ради, не можуть оплатити. Там працює по всій Україні, група юристів може краще в Україні. Виробили собі, знайшли цю лазейку, цю схему. Навмисне банкротять періодично ці речі. Перевірив я з Кличком, нема нічого у них майна. Чим більше затягуємо, тим вони тільки руки потирають. Але хочете, робіть. Компанія «Оптіма 770R» передала усе майно іншій фірмі «Айлонг Еволюшн». У рівненських депутатів тепер просять передати землю новій компанії. Однак нова фірма хоче розробити проект. На це може піти як півроку, так і два. Депутат Рівнеради Микола Бляшин зазначає, що таке рішення приймати буде безглуздо, адже весь час, поки нова фірма писатиме проект, оренду за землю ніхто не платитиме. Частина перша, друга чітко регулює, що власник об'єкта нерухомості з моменту набуття права власності на нерухомість набуває права на користування земельною ділянкою, на якій вона розташована. Тобто, як тільки Island Evolution або інші компанії взяли там нерухомість, вони вже набули права на землю. Земля, користування землею платне. Тому в мене пропозиція. Дозвіл на розробку проєкту землеустрою окей надаємо і доповнити наступним пунктом. Орендна плата за користування земельною ділянкою нараховується, якщо ми їм дали, припинили тим сьогоднішнім числом, 6 грудня, то нараховується з 7 грудня 2018 року. Згідно з реєстром, компанія «Оптіма 770R», яка хоче відмовитися від оренди, не перебуває у стані банкрутства. А усе майно, яким володіє, арештоване ще у 2017 році. Про це розповідає керівник обласної ДАБІ Ігор Мічуда. Більше того, тиждень тому завершилася справа у суді, і за законодавством на вулиці Будівельників 11 АЗС більше не може існувати. Зобов'язати дочірнє підприємство «Оптіма 770R» товариство з обмеженою таємністю 770 Petroleum привезти земельну ділянку за адресою будівництва АГЗП на АЗС по вулиці Будівельників 11 в місті Рівному до попереднього стану шляхом знесення, демонтажу. За рішенням суду «Оптіма 770R» повинна за власні кошти демонтувати АЗС і сплатити більше як 3 мільйони штрафу від Державної архітектурної інспекції області за порушення норм та встановлення газової заправки без дозволів. Немає дозволу на початок виконання будівельних робіт. Тобто додаткове це обладнання, додатковий модуль встановлений без відповідного дозволу. У них немає дозвільних документів. Самовільне будівництво. Тобто вони самовільно поставили і собі ним користуються. І якщо ДАБІ не дозволить існувати незаконні АЗС на вулиці Будівельників 11, то депутати Рівнеради ділянку оренди для компанії не відмінили. Більше того, дозволили новій фірмі такі створювати проект, а платити оренду до місцевого бюджету таки лишиться псевдобанкрут фірма «Оптіма», яка, нагадаємо, що до всього має сплатити більше як 3 мільйони штрафу.